Вітаю вас, друзі. Це проект «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович, і сьогодні ми будемо говорити про поезію. Якщо ви є поціновувачем цього виду мистецтва, але вам бракувало чогось екстремального або навіть моторошного, сьогодні до мене прийшли люди, з якими ми поспілкуємося на тему організації цікавого поетичного перформансу під назвою «Ростен». Вітаю вас, друзі. З нами Павло Осіков та Ганна Оленюк. Почнемо, мабуть, з назви, тому що моторошно чути таке слово, але в розрізі поезії, мені здається, також і слово в розрізі тут підходить, так? Ростен. Чому саме так? Хто розповість? Давайте. Давайте почнемо з того, що це названня, воно не тільки відпугує, воно в першу чергу заінтересовує людей, тому люди задають вопрос. В першу чергу так. Да. Мы давно хотели сделать такое мероприятие, так как в прошлом году у нас локдаун не позволил сделать мероприятие поэтическое к Всемирному дню поэзии. Угу. В этот раз мы с Аней снова коллаборация и вперед делать мероприятие. Ну, а вскрытие, потому что мы будем делать вскрытие самой поэзии и вскрытие поэзией. Угу. Так, ну, якщо перша частина щось зрозуміла, от Ростен самою поезією це як? Можно, да? А как вообще произошла задумка, да, почему? Изначально было понятие анатомия поэзии, да, мы придумали сначала анатомия поэзии. Да. Почему? Потому что не хотелось сделать что-то стандартное, банальное, простое. Хотелось пойти немножко глубже. И мы думали о том, что, ну, поэзия, она же везде. Поэзия не только в стихах, да, она может быть в окружающем нас мире, это может быть фильмы. Любое, даже вот то, что сейчас происходит, это тоже поэзия, да, есть какой-то ритм, какой-то тайминг, то есть все есть поэзия. Вот. И хотелось как-то эту поэзию разобрать по деталям, из чего она состоит. И вот отсюда пошло название «Анатомия поэзии». Но мы с Пашей обсудили, что «Анатомия поэзии» достаточно такое простоватое название, решили его, да, банальненькое, решили его дожать немножко, да, и вот таким образом получилось «Скрытие», и как раз, мне кажется, оно отлично отражает то, о чем мы говорим, потому что вскрывает суть поэзии, вскрывает то, что она несет творцам, которые ее творят, да, и что несет людям, которые слушают поэзию. То есть вот такая вот была цель. Так. Але ж не назвою єдиною ви хочете підкупити свого глядача, слухача, людей, які завітають на цей перформанс. Ми проти взяток, ми нікого не підкупаємо. Я маю на увазі зацікавленість, так, якусь треба внести, і ви навіть будуєте якісь певні декорації для цього. Розкажіть, будь ласка. Декорації, у нас буде інсталяція. Так, будь ласка. Це буде відбуватися все в ангарі. Это в картинной галерее Art Craft Oil, не в привычном здании, где люди уже были и знакомы, там тоже мероприятия проводятся, а именно в ангаре. И ангар, это специфический ангар, у которого есть чердак. И он очень необычный и очень интересная, неординарная локация. Поэтому на первом этаже у нас будет инсталляция, а на втором этаже само мероприятие. Тобто інсталяція – це перша частина, куди в першу чергу потрапляють глядачі, так, коли приходять, і ваша аудиторія може просто дивитися на що там буде. Аня, парируй. Ну, мы не будем полностью рассказывать, так, что там будет, само звичайно. Собой, но это как раз-таки будет начало и раскрытие сути поэзии, вообще творчества, и то есть полностью будет отсылка, ну, так, к написанию, к литераторам, к писателям. Я бы сказал так, если можно проспойлерить, эволюция мысли поэта. Это будет эволюция от и до. То есть человек, зайдя, да, в одну локацию с одной мыслью, выйдет совершенно с другой. То есть есть такая цель, чтобы человек не просто посмотрел, а что-то для себя тоже оттуда взял. То есть какую-то частичку творчества раскрыл в себе. Тобто людина потрапляет туда и наскрізь проходит цей там шлях. Там будут коридоры. Так? Да, комнаты, коридоры мы делаем. Да. Мы подключили еще художника, которая тоже привнесла, Оля Пакала, которая привнесла свою лепту, скажем так, свои идеи. И очень, это очень круто, когда есть коллаборация всех этих идей. Мы именно этого хотели и достичь. Але наскільки я почув з відривків фраз по телефону і сьогодні в моїй присутності також ви трохи спілкувалися на цю тему, буде медична тематика також присутня там, наскільки я розумію, в якомусь сенсі. Все ж таки назва Ростен, або це моя фантазія вже розгулялася. Правильно мислите, правильно мислите. Трохи буде, трохи буде. Слухайте, ну цікаво, мені вже цікаво. Якщо не потрапити, то ти хоча б подивитися на фотографіях, як це виглядає. Тому що
світлини, мені здається, будуть досить цікаві з репортажу про це. Добре, давайте спілкуватися тепер про творче наповнення самого заходу. Хто буде представлений на заході і яких людей чекати у творчій частині? Що ти на мене смотриш? Ти займаєшся комунікацією. Ну, у нас, давай, ти про музикантів, я про... Я про поезію пойду, хорошо. Я вас поділю. Павло, давайте, про поетів. Про поэтов. Мы пригласили Максим Кабир, Олег Пономарев, Ирина Башко, Инесса Долиник, Ольга Гончар-Хвостова. Полный список нет. Злата Клинецкая. И все, дальше у музыканты. У нас есть будет интрига, мы некоторых участников да, не называем. Да, мы не называем, да. И по музыкантам. Да, по музыкантам будет у нас Евгений Самусенко, Вадим Зимогляд и... 700 глюков. Да, 700 глюков. А на завершении фаер-шоу. Да. О, ви ще й такого елементу. Слухайте, ну це повноцінний захід такий вже не лише творча зустріч, не просто якісь там посиденьки, скажімо так, а дійсно щось драйвове і цікаве, і емоційне. Я поділюсь секретом. Угу. Аня поділилась своїми ідеями, які у неї були на... будущий фестиваль «Осенило», который, естественно, пройдет осенью, поэтому мы решили, ну, немножко уже привносить эти идеи, поэтому Аня дала добро на их реализацию. На поэтому... самом деле мы очень сдерживались, чтобы не выпустить все, потому что, а давай вот это, ну, да, не резиновое время, поэтому. Ну и особливо, когда у нас такой затяжный период был локдауну и всех этих комплексов, заходов, которые треба было вживати для того, чтобы запобігти розповсюдженню хвороби, то багато чого не змогли зробити минулого року. Тому, я думаю, творчий потенціал, він же ж, енергія ж, вона нікуди не йде. Вона просто бурхливо, так, бурхливо да. росте у вас і трансформується в якусь справу, а зараз є її куди вилити, і ви цим так ось ретельно займаєтеся. До речі, чи все встигли вже підготувати, адже це вже цієї суботи? У нас практически все готово, остались маленькие детали, потому что мы еще начинали готовиться когда? Недели две, наверное, назад мы уже были на локации, уже просчитывали все, закупали материалы, привозили это все, подвешивали, закрепляли, в общем, там, ну, там очень много работы. Ну, территория ангара, сколько, 800 квадратных метров? Да, да. Это только первый этаж, а мы берем еще и второй, поэтому где-то вот на 1000 квадратных метров нужно, чтобы это не было пустым, то есть это нужно наполнить. Вот мы этим и занимались последние три недели. Слушайте, 1000 квадратов, это великое помещение и... Это маленький ангар, там еще есть и побольше, звичайно. Но мы начинаем с этого. Для потужностей залізниці, так, это маленька одиниця для сховища чогось, але якоїсь техніки. Але для заходу. Перформансу і для заходу це дійсно такий досить величенький простір, і тепер треба вам дійсно багато було попрацювати, тому і так рано почали готуватися. Так, заздалегідь. По поводу перформативної частини, там перформанс теж буде. Це більше зрителям, тому приходіть і все увидіть. Ну, мені, як людині також, яка з вами зараз спілкується, це цікаво, тому що щоб ми разом донесли до нашої аудиторії все це. Хочеться дійсно зрозуміти. Ми поговорили про поетів, так, і тепер проговорили про музикантів. Ми перерахували всіх, а тепер у якій послідовності це буде? Це буде якийсь мікс або спочатку поетична частина? У нас чітко прописаний таймінг, хто йде, хто за ким. Ну, зараз я не можу так чітко сказати. У нас ще Ніколай буде, який на ханге грати. Ну, ми просто перечисляли тих, хто на гітарі і пісні. Розкажіть, що це за інструмент. Я намагаюся зараз згадати. Ну, є різні, там глюкофони. Така літаюча тарілка. Космічна. Музыка. Да. Так, очень круто играет Николай, поэтому мы его тоже ждем. В субботу будет. У него нет инструмента, он сегодня бегает, это делает. В общем, все готовы. Все светят. Вырубляя прям инструмент. Да, он его по телефонному разговору я понял, что он его поедет, то ли заберет уже сделанный, то ли он его сам будет делать. Ну, я туда не лезу, у нас своя. Круто, що всі учасники так загорілися ідеєю. Да, нам всі допомагають, хтось з афішею, хтось прийшов там просто ту ж саму сцену із дерева, там треба буде це все збивати. Тобто нам прийшли ребята, да, спокійно допомогли, сказали, все, що треба, там відео, фото зробимо. Так, як потрапити аудиторія, яка ваша зараз, наскільки широка і наскільки люди цікавляться?
Люди интересуются, потому что что такое вскрытие? Они не знают, они не спрашивают там, почем билеты, что там будет, что такое вскрытие, что там. Ну, некоторых людей это реально пугает, потому что, ну, хотя там есть номер телефона, можно позвонить, все узнать. Люди охотно идут и покупают билеты, ну, не один-два, там прям группами идут. Так. Я наскільки розумію, що процес підготовки триває досить довго, так, у вас займає кілька тижнів, але лише один день ми зможемо побачити це. Смотрите, як виходить. Ми робимо цю інсталяцію три тижні, да, і глупо було б за один день її взяти, потім ножницями розрізати. Тому сама інсталяція буде стояти ще до 3-го числа точно, а 3-го числа ми на цій же локації проведемо тільки інше мероприятие. Но повтора не буде, це вже буде совершенно інше, але на цій же локації в ангарі. Тобто до Ростину немає нічого спільного з Ростином? Там буде нечто інше. Добре, не будемо забігати наперед, як то кажуть. Дізнаємося тоді трошки пізніше про ваш новий перформанс, який ви підготуєте вже 3 квітня, наскільки я розумію. Так. Нагадайте, до речі, дату цієї своєї події, тому що я зараз заблукав у датах, не можу навіть зрозуміти, який сьогодні день. 20 марта в 16:00 начало, поэтому всі, хто хоче, приходіть і чекаємо. Добре. Також цікаво щодо криворізьких авторів, яких ви запросили, з якої точки зору вони підходять зараз саме до цієї події, так, що в нас таке все тематичне, ми показуємо поезію від перших кроків до повного розтину її, так, і наскільки вони також будуть перевтілюватися зі своїх звичайних амплуа, або вони всі залишаться такими, як вони є. Можно я скажу? Конечно, да, я смолчу. Во-первых, мы не упомянули писателя Криворожского, Дмитрия Пискорского. А ты сама сказали, сказала, я не буду озвучивать всех. Дмитрия, я думала, Пискорского, да, ты на... Дмитрий Пискорский еще будет. Тех, которые мы как бы подбирали, в принципе, я буду говорить, что это достаточно субъективная была точка зрения, потому что то, что касалось меня лично, да, на выступление других авторов, я знала, что вот этот человек скрывает что-то. И вот для меня это было по такому подбору, то есть каждый участник, я знаю, что может скрыть в человеке какие-то определенные чувства, мысли. То есть я подбирала, исходя из этого. Как Паша подбирал? Ну, у меня другая задача. Мы как организаторы, мы тоже будем участвовать. Я, допустим, не буду читать, но я буду как ведущий, если так можно назвать, на таком мероприятии. И организатор, гидом, я буду, скажем, да, возможно, гидом, гидом по каждому поэту, писателю, музыканту. То есть у нас они своя задача будет там на авансцене. То есть поэтому у нас свое будет вскрытие, а уже поэты, писатели и музыканты будут это, скажем так, делать чик вот этой всей вскрытия души, эмоций и чувств. Ну, мы уверены, что именно эти авторы, музыканты и поэты смогут это сделать. Наскільки важливо підбирати саме ось такі тематичні події і наскільки вони цікавлять нашу аудиторію? Знаете, если мы соберемся просто и скажем, вот эти люди будут читать, люди придут на них, вот на каждого из них, потому что это имена, которые все время звучат, и на них пойдут. Но делать просто так, собраться и почитать, допустим, мне неинтересно. Я хочу нечто, я хочу нечто. Вот поэтому мы это и делаем. Скільки ще подібних ідей у вас є у вашій творчій скринці такій? Приблизно. Цифру, число ми назовем. Так, ну приблизно, я так розумію, скоро. Раз в місяць точно буде. Возможно, два рази, якщо дозволить ситуація в країні. Так, ну розуміємо, дійсно, там в нас вже пішли деякі чутки про те, що може щось змінитися, маємо надію, що все буде добре. Так, і все ж таки більшість заходів запланованих відбудеться. І наступною темою мені хотілося б підняти таке питання щодо відчуття. Тому що кожну подію треба проживати. Так? У вас у процесі підготовки зараз, які внутрішні відчуття щодо того, що ви робите взагалі? Ще це не прийшло до своєї якоїсь заключної точки, але тим не менш ви вже можете сформувати своє сприйняття того, що відбувається навколо вас. Я є мислі, як відповісти, я просто хочу сформулювати. Наверное,
Уже на данном этапе, вот когда у нас в четверг последние штрихи уже будут, да, я еще до мероприятия смогу выдохнуть, знаете, когда после операции успешной, но тяжелой, 5, 6, 12 часовой, в фильмах показывают, или если у вас есть знакомая ваша, когда выходит врач, снимает перчатки, выдыхает, но это усталость, но она приятная. Вот у меня приятная усталость, как у такого врача. Що стосується вас, будь ласка. На самом деле, да, правда, хочется немножко, чтобы время прошло, и потом посмотреть, потому что это очень эмоционально затратно однозначно, потому что хотелось, как мы с Павлом, да, говорили о том, что нам хочется, чтобы каждое мероприятие несло в себе смысл. То есть это должно быть туда что-то вложено. И вот вскрытие лично для меня, это имеет огромный такой весомый энергетический потенциал, который я туда морально вкладываю, поэтому мне сложно оценить пока, что из этого выйдет, да, что конкретно эмоционально сейчас происходит. Поэтому вот после вскрытия я уже смогу сказать на то, что... Емоціонально. До речі, ви сказали, що ви в команді співпрацюєте з художницею, так? А, чи немає творчих конфліктів між собою, коли художник бачить з однієї сторони це все, а ви як організатори і люди, які це все вигадали, взагалі трохи інакше дивитесь на свою ідею? У нас є просто чітке делегування, хто чим займається. И если это касается непосредственно инсталляции, то мы доверяем ей всецело. Да. Если это образно касается, ну, я не знаю, там аренды, да, то есть оплаты за аренду или расставить стулья так или так, ну, то есть мы понимаем, чья это задача. И мы не лезем туда, куда не надо. Ну, тут звучит, да. Поэтому у нас все пока что гладко идет. Но, как правило, конфликты в коллективе дают, наоборот, толчок к чему-то новому. Поэтому пока что у нас затишье, а там посмотрим. Так, ну я думаю, що тут погодяться усі. Дякую вам за змістовну бесіду. Було цікаво трохи хоча б дізнатися, але тим не менш дізнатися про такий ось перформанс під назвою «Ростен». Бажаю вам успішного виступу. Дякую. І вдячної аудиторії. Спасибо. Друзі, сьогодні з нами спілкувалися Ганна Оленюк та Павло Осіков, організатори поетичного перформансу «Ростен». На чому будемо завершувати. Маємо надію, що вам сподобалося і ми вас зацікавили. Тому 20 березня чекаємо всіх в межах «Artcraft Oil». Там є певний ангар, так, в якому це все буде базуватися. Моє ім'я Микола Малкович. Ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня». Дякую за увагу.